Щоб обговорити історію Почаївської Свято-Успенської лаври, її культурну цінність для України та шляхи розірвання договору оренди з Українською православною церквою, в Тернополі зібрали круглий стіл. Участь беруть історики, релігієзнавці, архітектори, мистецтвознавці, представники місцевої влади та директор Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника, на території якого знаходиться лавра. Серед учасників – Володимир Воронін. Він – представник громадської ради при Тернопільській обласній військовій адміністрації, яка вивчає законність використання Українською православною церквою споруд Почаївської лаври. Чоловік розповідає, потрібно перевірити, чи є порушення законодавства України орендарями Почаївської лаври та зафіксувати їх. Каже, ці порушення можуть стати причиною для розірвання договору. Після того, коли це буде зафіксовано, тоді є відповідні важелі механізми, чи в судовому, чи в правовому варіанті виселення насельників Почаївської лаври і повернути їх у власність держави. Ми підготували на 9 аркушах пропозиції, правові пропозиції про те, як підготуватися до розриву оренди з насельниками Почаївської лаври. Ці документи ми направили прем'єр-міністру України, президенту, Раду національної безпеки, Міністерство культури, Міністерство юстиції. Ми скрізь отримали відповіді про те, що наші пропозиції заслуговують на увагу, і ми бачимо, що поступово починають ці питання реалізовуватися. Володимир Воронін каже, також потрібно зробити опис майна Почаївської Свято-Успенської лаври, щоб запобігти вивезенню історичних цінностей. Майно Почаївської лаври було оцінено по залишковій вартості. Ви можете собі уявити ці безцінні історичні, духовні цінності, які знаходяться на території Почаївської лаври, були оцінені на той час і 1,5 мільйона радянських рублів. Директор Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника Вадим Микулич свою позицію щодо оренди на камеру озвучити відмовився. Сказав, що рішення приймає Мінкульт і коментувати ситуацію буде після прийняття цього рішення. Під час зустрічі він відповів на декілька запитань від секретаря громадської ради. У нас є перелік змін архітектури, внесений в ансамбль Почаївської лаври, який був здійснений, добудований за час користування Московським патріархатом. Ні. Ну, такого переліку я не маю. Добре. Є в нас дозвіл на будову нового храму, який здійснив Московський патріархат. Ну, я так думаю, що ви мали би це запитати в лаври. Ми ж надаємо дозвіл. Ні, я не вимагаю від вас. Ну, ви ставите ті питання, на які я не можу відповісти. На зустріч прийшли також представники греко-католицької та православної церков. Ми бачимо своєю задачею головне інформування суспільства. В науковому просторі найперше, заохочуючи до досліджень, до студій, до відкриття правдивої української історії. Це не був якийсь форпост руського міра тут, але було місце, яке зробило величезний внесок через книгодрукування, становлення української мови, культури. Тобто це, що завжди адептами цього руського міру фактично приховувалося, зменшувалося, не доказувалося українській громадськості. Найбільшою проблемою в Почаєві є навіть не приналежність її до структури, а доступність. Тобто, що люди з інших деномінацій не можуть просто попасти, тому що вони зустрічають там мало того, що агресію, мало того, що супротив. Тобто, от неможливість доступу до цієї святині і є для нас теж великою проблемою. Ми ж маємо доступ в Європі, у всьому світі, навіть в тому ж самому Єрусалимі, де можуть житися багато церков і могти прикластися до святинь, тому що вони теж являється для когось святиню. Релігієзнавиця Елла Бистрицька розповіла про результати зустрічі. Ми з'ясували дуже велике коло питань, ну, зокрема, те, що практично історія Почаївської лаври не досліджена або мало досліджена. Вона окутана міфами, які створювалися Московською церквою в 19 столітті. Ми з'ясували окремі питання оренди і накреслили шляхи, ну, у всякому разі бачення, озвучили бачення, яким чином необхідно повертати лавру. Як нам розмежувати релігійність людей і розуміння того, що культурна спадщина, наша історична спадщина повинна належати українському народу.
Елла Бистрицька каже, учасники зустрічі також обговорили зв'язок між Українською православною церквою та російською. Був проаналізований статут і інші документи. І фахівці прийшли до висновку, обґрунтувавши його, що ця церква не пориває із московським патріархатом, вона є частиною. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.